Відбулись громадські слухання щодо розміщення садибної забудови по вулиці Соборній на виїзді зі Сміли. На них були присутні представники управління архітектури, містобудівної ради та представники інвесторів Віталій та Оксана Головченки. Це детальний план території обмеженої вулиці Соборної та межею міста та лінії садибної забудови домоволодіння номер 3 по вулиці Соборній. Відповідно до законодавства та рішення міської ради, замовником детального плану виступило управління архітектури. Розробник у нас ФОП «Чебіряк». Ця містобудівна документація була розроблена та передана на розгляд засідання архітектурно-містобудівної ради при відділі містобудування архітектури Черкаського району. Відповідно до протоколу від 9.02.23 року вона пройшла цей розгляд і схвалена без зауважень. За цей період, за цей місяць від громадськості зауважень не було. Проектні пропозиції щодо забудови цієї частини Сміли представив розробник детального плану Олександр Корнієнко. Згідно кадастрових даних, це землі житлової громадської забудови. І згідно генерального плану міста Сміла, це теж землі садибної забудови житлової. Тобто ніяких відхилень від чинної містобудівної документації у нас немає, звичайно. Єдине, що ця ділянка була не забудована. От, і інвесторам було запропоновано сформувати територію для розміщення 5 садибних житлових будинків. Ця робота була виконана, звичайно. От, що б я хотів сказати, що на даній території вона знаходиться в зоні, прилеглій до пойми, річкової пойми. Тут є ряд струмків, і в нас були такі побажання від наших колег-екологів встановити прибережну захисну смугу від цього струмка, от, 25 метрів. Ці вимоги були виконані, і частина земельної ділянки, яка вже якби була сформована, вона пішла в межі прибережної захисної смуги згідно чинного законодавства, згідно Водного кодексу України. От. Ми тут розмістили 5 житлових будиночків площею десь 0,07 га, десь до 7 соток, ну там різні трошки коливаються показники, от, ну в середньому там до 10 соток, як це положено. Земельні ділянки, тобто житлові будинки планується забезпечити мережами, всіми необхідними мережами, водопостачання, каналізування і електропостачання, от, під'єднання до електричних мереж, до мереж міських, а всі інші мережі, каналізація, водопровод, ну, в межах садибних ділянок, тобто колодязі, шахтні і локальні очисні споруди, що не забороняється державними нормами, чинним законодавством. Якогось впливу на суміжні ділянки територійної ця забудова проєктна не накладає. Всі протипожежні вимоги виконані. Як результат громадських слухань зафіксували відсутність зауважень та пропозицій. Тож цей проєкт забудови подають на затвердження сесії міської ради.